показовий приклад, як не треба поводитися. Скандального заступника міністра внутрішніх справ звільнили з посади. Стримування Росії та допомога Україні. ЄС запровадив санкції проти приватної російської компанії «Вагнера». Перша смерть від омікрону. У Великій Британії підтвердили летальний випадок від нового штаму коронавірусу. Я рада вітати вас на Інтері. Далі поговоримо про головні новини понеділка станом на тепер. Мене звати Ольга Сас. На сході 49-річний лейтенант підірвався на боєприпасі. З тяжкими пораненнями його доправили в лікарню. Уже в шпиталі медики з'ясували, що це була пластикова дистанційна міна. Використання такої зброї заборонене не лише Мінськими угодами, а й міжнародними конвенціями. У штабі ООС проведуть розслідування, а зібрані матеріали разом із осколками боєприпасу передадуть міжнародним наглядовим організаціям. Сьогодні на фронті два порушення режиму тиші. В напрямку Попасної та Катеринівки проросійські збройні формування вели вогонь з гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів. Бійці об'єднаних сил відкривали вогонь у відповідь. І так вгамували противника. З передової репортаж Ігоря Левенка. В основному стрілецька зброя. Крупнокаліберні кулемети. Зливи куль та опади, змін і снарядів. Таке трапляється тут частіше, ніж на Донбасі змінюється погода. А клімат тут вельми примхливий. Ще вчора в окопах було багнюки по коліна. Погода на Донбасі наразі тішить наших бійців. Чому? А досить глянути під ноги. Липку багнюку, яка заважала бійцям пересуватися в окопах, нині скував морозець. Утім, за таких умов і ризиків для військових з'являється більше. Погода зараз така, що затрудняє передвиження на місці, грязь, і це доволі складно, навіть для той же ДР. Подмерзла тільки сьогодні, тому ми, як говориться, готові к любому розвитку ситуації. Неспокійна передова на Світлодарській дузі. Ворог періодично тривожить українські позиції вогнем. Бувають кулеметні черги, нерідко прилітають гранати. Армійці до того вже звикли. Частіше вночі. Частіше вночі. Більш як темну пору доби, коли темніє, починають там пристрілювати з різних ділянок. До них заїхав якийсь снайпера, і вони стараються виманити, щоб просто не давали відповідку, щоб висікти звідки. Сьогодні вночі також теж була пристрілка. Рядом пулі свистіли, це не прицельний вогонь. На такі провокації армійці не реагують. Більшість вояки бувалі. Харків'янин Михайло до війни працював торговим менеджером на Донбасі із 2014-го. Він, як і усі бійці, відстежує новини. Знає, що на кордонах скупчилася ворожа армада. Каже, супротивника не слід недооцінювати, але й панікувати не варто. Ми завжди готові вступити в захисту своєї країни і в більш активній фазі. Здесь это морально никак не влияет. Мы, говорится, с девизом ни шагу назад. Ну, це як, настрій позитивний, всі не падне ніхто духом. Та буде кожен метр усіян трупами російських солдат. Армійці переконані, Україна переможе, і чужинців зі своєї землі вони спровадять. Такий момент обов'язково настане. 6-7 годин. Там можливо там дійти до вже, як то кажуть, до кордону, захищати вже кордон. Можливо, це може бути більше, можливо, бути менше, по часу я вам точно не скажу. Наприклад, дійсно це можливо. Із Донеччини Ігор Левинок, Богдан Савроцький, Ігор Щепет. Новини, телеканал Інтер. Євросоюз запровадив санкції проти приватної російської військової компанії «Вагнера». Питання стримування Росії та допомоги Україні сьогодні обговорили міністри закордонних справ ЄС, а днем раніше – очільники МЗС країн Великої Сімки. Про що домовилися, розкаже Олена Абрамович. Як стримувати Росію – головна тема останнього у цьому році засідання Ради міністрів закордонних справ ЄС. У Брюсселі зібралися представники 27 держав-членів, а днем раніше позицію з цього питання узгодили в Ліверпулі міністри країн Великої Сімки. Те, що ми бачили цими вихідними, це об'єднаний голос країн G7, які становлять 50% світового ВВП і чітко заявляють, що вторгнення в Україну матиме серйозні наслідки для Росії і дорого їй обійдеться. Учора відбулася зустріч G7. Було узгоджено сильну позицію щодо непохитної підтримки України. Тепер ми продовжуємо це обговорювати з міністрами тут. Ми перебуваємо в режимі стримування, щоб передусім запобігти початку кризи.
Міністр закордонних справ Литви вкотре висловив занепокоєння щодо ймовірності розгортання Росією повномасштабної війни. І наполіг, відповідь ЄС і США має бути сильною. Такого не було, мабуть, із часів Другої світової. Тому ми повинні бути дуже чіткими і твердими у своїх заявах. Якщо це безпрецедентний напад на країну, яка, так би мовити, демонструє західне спрямування, то відповідь з боку західних країн теж має бути безпрецедентною. Водночас верховний представник ЄС із питань безпеки Жозеп Борель зауважив, що воєнний наступ – це лише одна з опцій. Москва схильна до різного роду гібридних атак. Тому варто розглядати більше сценаріїв та готуватися до них. За результатами зустрічі міністри запровадили санкції проти приватної військової компанії «Вагнера». Проте санкції за накопичення військ наразі не оголошували. Доки немає атаки, немає юридичних підстав. Говорити, вести перемовини – це значно краще, аніж стріляти. Думаю, ми повинні чітко заявити, що українську кризу не можна вирішити військовими засобами. Рішення – Мінськ. Але Мінську вже 6 років, і наразі це мертвий формат. Сигнал підтримки надійшов Україні від Німеччини. Під час візиту до Варшави новий канцлер Олаф Шольц заявив, Берлін усвідомлює свою відповідальність за збереження транзиту російського газу до Європи територією України. І подбає, щоб український газогін не спорожнів через «Північний потік-2». А міністр закордонних справ Німеччини Анналена Бербок перед засіданням у Брюсселі повідомила, що європейський регулятор тимчасово зупиняє сертифікацію другого потоку, оскільки він не відповідає нормам ЄС. З Брюсселя Олена Абрамович, Віталій Коваленко, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Олександра Гогілашвілі звільнили з посади заступника міністра МВС. У розпорядженні за підписом глави уряду вказано звільнити за власним бажанням. Перед цим Гогілашвілі написав на фейсбук-сторінці, цитую, «Так, я винен. Це показовий приклад для всіх, як не треба себе поводити». Днями на блокпосту в Краматорську чиновник влаштував розбірки з правоохоронцями, обурився, що ті його не впізнали і зупинили для перевірки. Документів. Там було все. І погрози, і лихослів'я. Кадри одразу стали вірусними. У ситуацію втрутився голова МВС Денис Монастирський, пообіцяв провести службове розслідування, а президент закликав Кабмін звільнити Гогілашвілі без усіляких перевірок. Згодом у мережі з'явилося ще одне відео. На ньому скандальний посадовець лаяв столичних патрульних, які зупинили його автівку за порушення. Я просто вам не подавала, що я перевернула ваше служебне удостовірення, посадив, що воно реально не напечатано. Я тебе об'ясню, що я вважаю неправильно. Чесно, не знаю. Я вважаю неправильно, що ти не знаєш заместителя міністра внутрішніх справ. Звините? В лицо. Ну, зараз ти вже зрозумів, що я заместитель міністра. І телефон на вже свій. У Дніпрі затримали підозрюваного у підготовці до вбивства депутата облради. Чоловік може бути причетним до вибуху автомобіля в центрі міста 8 грудня. Про це повідомили у прес-службі генпрокурора. Вибух стався перед офісом депутата. У салоні знайшли автомат Калашникова з прикріпленим саморобним пристроєм для дистанційного ведення вогню. Це дозволило з відстані зробити не менше 3 пострілів у будівлю, йдеться в повідомленні. А сам автомобіль вибухнув від легкозаймистої рідини для знищення слідів злочину. У підозрюваного під час обшуків знайшли пістолет і набої. Суд обрав затриманому запобіжний захід – утримання під вартою. Неповнолітній водій, який збив 6 людей у Луцьку, нині перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Напередодні компанія підлітків на автомобілі врізалася в натовп пішоходів на зебрі. Та хлопці втікали від патрульних. Під час гонитви ще й відео знімали та викладали до соцмереж. Зупинило автівку лише дерево. В якому стані постраждалі та що загрожує керманичу за такі забави, дивімося далі. Аварія сталася на пішохідному переході на проспекті Соборності. Тут жвавий рух, поряд найбільший у місті супермаркет і ринок. На кадрах відеореєстратора однієї з автівок видно, як зелений легковик на швидкості влітає у натовп людей. Переді мною пролетіла жінка, далі опинилася під машиною я, я впала. Чесно, мало що я пам'ятаю, на одну ногу прийшовся удар машини, а на другу він просто проїхався. То крику з дитини, з моєї голови, напевно, не забере ніхто. І ще дуже довго. Це сестра, яку теж збили, в неї переломи ноги і в неї роздріблений лікоть.
В аварії постраждало шестеро людей, серед них 5-річний хлопчик. У нього травма голови, він у задовільному стані в лікарні, а от його мама у вкрай тяжкому стані. Діагностовано важку черепно-мозкову травму, перелом правої верхньої кінцівки, лівої нижньої кінцівки. Травми вкрай важкі, пацієнтка без свідомості, вона перебуває на апараті ШВЛ. Водієві, який скоїв ДТП, лише 16. У машині з ним було ще двоє друзів. Коли відбулося саме зіткнення, водій і два пасажири з автомобіля вибігли. Всі троє були затримані працівниками патрульної поліції. Всі троє навчаються на першому курсі одного з луцьких училищ. Попередньо з його матір'ю спілкувались поліцейські, але вона перебувала в шоковому стані. Вона не знала про те, що він взяв ключі від автомобіля, який належить його вітчиму, який зараз перебуває за кордоном. Хлопці гасали містом, порушували правила дорожнього руху, тікали від патрульних. Допоки не збили людей і не врізалися в дерево. Тепер за скоєне підліток може втрапити за грати на 8 років. Артем Антоненко, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Новини, телеканал «Інтер», Луцьк. 1000 за вакцинацію. Від сьогодні в додатку «Дія» можна подавати заявки на отримання грошей за подвійне щеплення. Реєстрація триватиме до 29 грудня. А кошти мають нараховувати вже з 19-го. Щоправда, на віртуальну банківську картку, яку також треба заздалегідь оформити або онлайн, або у відділенні. Міністерство цифрової політики оприлюднило відеоролик із порадами. Переконайтеся, що в застосунку є зелений ковід-сертифікат. Зайдіть у розділ «Послуги». Знайдіть послугу «Є-підтримка». Виберіть для виплати карту «Є-підтримка» та натисніть «Отримати допомогу». Витратити ці гроші можна буде на послуги бізнесу, який найбільше постраждав під час пандемії. Кінотеатри, музеї, спортзали, залізничні та авіаквитки в межах України. Отримати обіцяну 1000, нагадаю, можуть лише повнолітні, повністю вакциновані громадяни. І поки що тільки ті, хто зареєстрований у Дії. Щоб виконати обіцянку президента і видати людям заохочувальну 1000, із бюджету виділили 8 мільярдів гривень. Щоправда, в уряді ще не вигадали, як виплатити гроші тим, хто не має смартфона. У Великій Британії зафіксували смерть пацієнта, інфікованого омікроном. Це перший у світі підтверджений летальний випадок від нового штаму коронавірусу. Рівень загрози в країні підвищили до 4-го з 5 можливих. Нова мутація поширюється небаченими темпами, тож влада закликає всіх терміново вколоти бустерну дозу. Докладніше про це Світлана Чернецька з Лондона. Життя в Лондоні знову сповільнюється. Від понеділка усі, хто можуть, повинні працювати з дому. В Україні щодня зростає кількість інфікованих коронавірусом. І вже зафіксували першу смерть від нової мутації. За минулий тиждень ми зауважили, що омікрон поширюється феноменальними темпами. Тож навіть якщо виявиться, що цей штам слабший за дельту, він однаково призведе до високої кількості госпіталізацій. Бо хоч тяжко хворих буде незначний відсоток, це буде невеликий відсоток від куди більшого числа. Аби зупинити омікрон, Сполучене Королівство знову пришвидшує програму вакцинації. За попереднім планом, програму щеплення третьою дозою мали закінчити до лютого. Тепер уряд квапиться імунізувати усе доросле населення до нового року. Ми починаємо операцію з надзвичайної ситуації, аби щепити якомога більше людей. Для цього висадимо 42 військові групи з планування в кожному регіоні. Відкриємо додаткові пункти вакцинації та пересувні станції. Залучимо тисячі волонтерів, щоб забезпечити роботу центрів 7 днів на тиждень. Через численні мутації омікрону двох доз вакцини проти нього недостатньо. Цей штам коронавірусу навчився оминати захист. Саме тому влада наполягає на пришвидшенні бустерної програми. Це означає, що люди, які отримали другу дозу протиковідного препарату понад 3 місяці тому, мають більше шансів підхопити інфекцію, передати її іншим. А після третьої дози, буквально на 7-й день, ми бачимо, що ефективність захисту становить 70%. Водночас науковці наполягають, що всі вакцини зберігають ефективність проти найтяжчого перебігу коронавірусу. Наразі вивчення омікрону ще триває. До кінця тижня має з'явитися висновок щодо того, чи викликає новий штам серйозніші ускладнення, аніж його попередник. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, новини, Британське бюро телеканалу «Інтер». У США тривають пошуки вцілілих після руйнівних торнадо. За приблизними підрахунками загинуло більше сотні людей. Штат Кентукі, який найбільше постраждав від серії смерчів, оголосили зоною стихійного лиха, а наслідки Джо Байден визнав катастрофою федерального рівня. Докладніше далі в сюжеті.
Розгублені жителі містечка Мейфілд оглядають уламки свого колишнього життя. Стихія перетворила їхні оселі на місиво з пластику, бетону і металу. Руйнівні торнадо налетіли у п'ятницю ввечері і майже стерли з лиця землі місто та його околиці. Нас у місті не було, коли тут пронеслися торнадо. Ну от, ми із сином приїхали, а він каже: «Тату, тут нічого не лишилося, не можу повірити». Приїхав подивитися, чи щось уціліло. Ми проводили тренування з бойових мистецтв. Усе зруйноване. Доведеться починати все заново. Серед зруйнованих будівель – фабрика свічок. Стихія налетіла, коли всередині тривав виробничий процес. Людей закидало уламками. Вони не могли додзвонитися у службу порятунку. Тож одна із працівниць здогадалася попросити про допомогу у Facebook-трансляції. На щастя, жінку та її колег врятували. Люди були в паніці. Я почала вести трансляцію, щоб заспокоїти тих, хто всередині, і дати зрозуміти іншим, що нам потрібна допомога. До пошукових робіт на місці трагедії залучили Нацгвардію, але дедалі менше надії знайти когось живим. Губернатор Кентукі припускає, що лише в цьому штаті кількість загиблих може перевалити за сотню. Досі сподіваємося на диво і що число загиблих буде меншим, ніж ми думаємо. За останні півтора року ми пережили пандемію, крижану бурю, повені, а тепер ще й смертоносні торнадо, яких донині не було в нашій історії. Торнадо вирували у 8 штатах. В Іллінойсі рознесли склад компанії «Амазон». 6 співробітників загинуло. У Міссурі смерчі налетіли на будинок для літніх людей. Постраждалих селять у тимчасові притулки і всією Америкою збирають гроші на відновлення їхнього життя. Ірина Іванова, Андрій Раман. Новини. Телеканал «Інтер». Вибух на території жіночого монастиря в російському Серпухові. Бомба спрацювала поблизу входу в православну гімназію під час ранкової молитви. 10 дітей постраждали. Одного підлітка доправили в лікарню з травмами ніг. Ушпитали й самого нападника. Це 18-річний юнак, випускник цієї ж гімназії. За даними поліції, бомбу він виготовив самостійно, а його вчинок, мовляв, помста за булінг під час навчання. Нова спроба прориву на польсько-білоруському кордоні. 60 людей намагалися незаконно потрапити на територію ЄС. За даними прикордонної служби Польщі, мігранти влаштували штурм огорожі на ділянці поблизу Мельника. Із серпня Польща зафіксувала близько 40 тисяч спроб нелегального перетину меж країни. Аби стримати навалу, до середини наступного року Варшава планує збудувати паркан протяжністю майже 200 кілометрів і завишки понад 5 метрів. Нині на допомогу польським прикордонникам свої війська спорядили Естонія, Велика Британія і Чехія. Готові завершити війну. Південна Корея, КНДР, США та Китай планують покласти край корейській війні, яка тривала з 1950 по 1953 рік. 70 років тому сторони так і не уклали мирової угоди, тож формально наразі перебувають у стані тимчасового припинення воєнних дій. За словами президента Південної Кореї Мун Дже Іна, лідери 4 країн неофіційно домовилися оголосити про завершення протистояння, та напруженість у відносинах КНДР і США поки що заважає сісти за стіл переговорів і врешті укласти декларацію. Українець став найкращим іноземним студентом Королівської військової академії сухопутних військ у Великій Британії. Блискучі результати у навчанні показав кадет Павло Лейсі. За це одержав відзнаку «Міжнародний меч». Нагороду українцю влучила її королівська високість принцеса Анна, а начальник генштабу британської армії передав курсантові почесну медаль. Навчальний заклад щороку обирає найталановитішого студента. Сьогодні в академії навчаються офіцери із 26 різних країн. Аматор чи професіонал – неважливо. Тенісний турнір «King Cup» цього року вже вчетверте прийняв усіх охочих. До Києва приїхали понад 80 учасників. Умови змагання незвичні. На одному корті боролися за перемогу і міжнародні майстри, і любителі. Зі спортсменами поспілкувався Кирило Воронко. Турнір King Cup – один із наймолодших, але все більше набирає популярності. Змагання відбувається у форматі Pro-Am, тобто в кожній команді професіонал і аматор, а грають двоє проти двох. Большое количество профессионалов собрано в одном турнире. Обычно они по разных турнирах все разъезжаются, а здесь такое количество. Это здорово для зрителя. Я рад, что мы собрали 42 пары.
Це максимальний сьогоднішній день для нас. Професіонали не можуть грати в одній парі. За умовами тільки змішані команди. Утім, зацікавлені в чемпіонатах і аматори, і зірки тенісу. Більше спосіб провести час. Тут, в общем-то, всі люди, які мають відношення до тенісу, всі друг друга знають. Така велика сім'я тенісна. Тут ти граєш багато у сітки. То есть это хорошо и для одиночного разряда, и для парного, потому что ты практикуешь свою игру с лёта часто, ты практикуешь подачу. Костянтин – підприємець. Тенісом захоплюється близько 20 років. Для нього цей спорт вже просто потреба в житті. Навіть здобув нагороду – найкращий гравець-любитель турніру. Це награда, на самом деле, для мене важливіше, навіть, ніж перше місце. Це залежність. Це как бы, человек, который заходит в эту историю, очень тяжело сюда выйти. Ну, такая жизнь, как бы, такая. Емоціональні качелі, які дають серйозний толчок і мотивацію, наверное, просто для життя. У змаганні вже навіть з'явилися свої фаворити. Андрій та його партнер вигравали неодноразово. Сьогодні майже всі ігри були полуторачасовими. Прийшлося фізично непросто, але старалися тримати до кінця. Тим більше з партнером вже граємо з переривом вже, наверное, років 5 чи 6. Призовий фонд чемпіонату – 300 тисяч гривень. Усього 12 призових місць. Тож гроші розділили між переможцями. Наступного року організатори планують провести ще 4 турніри. Один з них – в новому форматі. Открою секрет, один из которых будет формата битва регионов, так называемая, когда город будет выставлять свою команду, пока еще не знаем, в каком количестве участников, игроков, ну, возможно, будет 4-5, и будет, они между собой будут искать победителя, кто сильнейший. Кирило Воронко, Юрій Романюк, Василь Дендін, новини, телеканал Інтер. Нині у День Андрія Первозваного в Україні вітають усіх Андріїв, Андріївних і Андрійовичів. Це свято вважають найбільш містичним, бо вірять, якщо ворожити напередодні, то можна зазирнути у власне майбутнє. А ще це єдиний день у році, коли молоді дозволено бешкетувати. Наші кореспонденти знайшли село на Прикарпатті, де давні традиції живуть донині. Це вже захищено нормально. Володимир Іванович ще влітку приварив хвіртку та браму, щоб здивувати на Андрія сільських бешкетників. Адже щороку у свято місцеві хлопці його хати не оминають. Цю хвіртку треба шукати дуже і дуже довго. То просив хлопців, що хлопці, принесіть цю хвіртку, я дам гарний могорець, розумієте? І хлопці слухали, приносили. Та в парубків чимало інших варіантів для пустощів. Можуть винести туалет на дорогу, забарикадувати з надвору двері чи замастити вікна яйцями. Адже це єдиний день, коли можна не лише побешкетувати. Таким чином ми показуємо газдам і ті самі дівчині, що є зацікавлені в ній хлопці, і що десь вже їм треба готуватися до того, що колись прийдуть свататися. Зараз я підросли дуже файні дівки в нас в селі, і зберемо сьогодні банду наших бахурів. Пані Параска та Анна розміняли вже восьмий десяток, але й нині з усмішкою згадують, як то було, коли вони дівували. Перемоти робили, от перемотували, я йшла рано, я йшла по воду. То я йшла, то трохи голову не вломила, переступала. Ви так ворожили чи не ворожили? Ворожили, що ні? Всілякі було. Ні, то все брехня капелюха, але не буде. Традиції ворожіння збереглися в Нижневі й донині. Тільки на сутенії неодружні дівчата і парубки сходяться до когось у хату на Андріївській вечорниці. Собі хлопці на пампушках, та не простих, а й сюрпризом. З гірчицею, повидлом, перцем, салом і навіть зі шматочком дерев'яної скалки. Кожна начинка вказує на характер судженої. А то що таке? Пиріжка можна зуби поламати. А, в тебе була така, ну така газдиня, знаєш, така спрага. Буде бити? Буде бити, потекли. Буде тримати. Ну що ж, вечорниця закінчилася, на дворі ніч, і хлопці йдуть в село робити збитки. А ми за ними. А ось і перша жертва – залізні ворота. Приварили. Треба було брати лома, не додумались. Ніч довга, кажуть хлопці. Наробити шкоди ще встигнуть. І хоча в Андріїв день їм усе пробачать, вирішили далі йти вже без камери. Ну все, бувайте. Жанна Дучак, Зіноя Автанас. Новини, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Санта-Клауса не існує. Саме через таку заяву італійський священнослужитель втрапив у скандал. Єпископ Антоніо Стальяно під час релігійного заходу на Сицилії не лише заперечив існування чарівного дідуся перед дітлахами, а й додав, цитую, «червоне вбрання йому вигадали для реклами».
Ці слова засмутили дітей і розлютили батьків. Вони почали гніватися у соцмережах. Римо-католицька єпархія італійського острова вибачилася за інцидент. Мовляв, священник нікого не хотів образити. Навпаки, намагався підкреслити справжнє значення Різдва. І нагадати, що за гостинці відповідає Святий Миколай. І на цьому у мене все. О 20-й дивіться випуск «Подробиць». Я вам дякую за увагу і прощаюся до завтра.